Служба безпеки України встановила нові факти вчинення злочинної діяльності керівником Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Перебуваючи під домашнім арештом, на час розслідування раніше вчинених злочинів митрополит продовжив публічно розпалювати релігійну ненависть. Нагадаємо, що на початку цього року митрополиту було повідомлено про підозру за фактами заперечення збройної агресії Російської Федерації та поширення закликів до міжконфесійної ворожнечі. Тоді суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і приступив до розгляду матеріалів провадження по суті. За даними слідства, він записував відеозвернення, в яких повторював кремлівські наративи про релігійні громади в Україні. Крім того, він зневажливо висловлювався про вірян та священнослужителів інших конфесій. Також він намагався дискредитувати співробітників правоохоронних органів України, які проводили безпекові заходи на території релігійних громад області. Тим самим митрополит діяв на користь країни-агресора і намагався дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в регіоні. В подальшому деструктивні відеозвернення він розповсюджував на сторінці Черкаської єпархії. Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення злочинів кліриком. Наразі на підставі нових доказів повідомлено митрополиту про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому нового запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.